Війна грає на руку шахраям. Стреси та розгубленість притупляють у громадян почуття безпеки. Тож випадків кібершахрайства стало наполовину більше. Лише за минулий рік схеми з платіжними картками і шахрайства за такими схемами ошукали українців майже на півмільярда гривень. Донецька облдержадміністрація долучилась до всеукраїнської інформаційної кампанії «Шахрай Гудбай». В її рамках громадянам розповідають про найбільш поширені шахрайські схеми. Просять бути пильними та обачними, зокрема в соціальних мережах. Варто встановлювати надійні паролі і нікому їх не передавати. Що ж роблять шахраї безпосередньо, коли отримують доступ до ваших соціальних мереж? Ну, в першу чергу вони намагаються розіслати повідомлення до ваших друзів, знайомих, колег з такими банальними проханнями. Там, перекинь, будь ласка, там, суму коштів, я там десь стою на дорозі, пробив колесо. Там. І зазвичай це є невеликі суми грошей, і люди, в принципі, скажімо так, безболісно з ними розстаються, да, там, переводять на картки шахраїв ці кошти. Ще один вид кібершахрайства – покупці та продавці. Він розповсюджений на торговельних онлайн-майданчиках. Перед назвою сайту завжди є так званий протокол HTTP, і там, де ви вводите дані своєї картки, обов'язково це має бути HTTP, остання буква S. Тобто це лише на таких сайтах HTTP з S, з подальшою назвою, можливо вводити свої персональні дані, і вони будуть захищені. У жодному разі не слід повідомляти тризначний код платіжної картки або строк її дії. Для інтернет-банкінгу використовувати лише надійні паролі, що не мають нічого спільного з датою народження, ім'ям чи прізвищем. Представляються шахраї також працівниками Служби безпеки чи поліції для отримання конфіденційної інформації. Популярною схемою є отримання соцвиплат від міжнародних організацій. На такий гачок потрапила пані Людмила. Перейшла за посиланням, надала свої дані і одразу їй подзвонили. От ми зараз вам переведемо гроші, ми стару карточку вашу удалим, а на нову ми вам переведемо. Він мене запитує, а в якому місці ви живете? Я кажу, в Покровську. Він кинув трубку. Пані Людмила вчасно зрозуміла, що стала жертвою шахраїв і заблокувала картку. Але понад 10 тисяч українців щодня переходять за посиланням на фішингові сайти, третина яких з країни-агресорки. Найгіршим в цій ситуації є те, що люди не лише втрачають кошти, а вони і поповнюють гаманці окупантів. Як тільки зрозуміли, що потрапили на гачок шахраїв, телефонуйте в службу підтримки банку і блокуйте картку. Повідомити про випадок шахрайства можна на сайті кіберполіції або за номером 0800 505 170.